Слава Господу, брати та сестри! По милості Господній, Господь дозволив нам сьогодні бути в Його домі. Сьогодні є день особливий. Перед нами приготовлена вечеря Господня. Я знаю, що багато хто з нас, ми готувались, хто буде участвувати, ми готувались, ми молились, ми просили Господа, просили прощення за багато що. І ми будемо йти зараз в молитві перед Господом. Я знаю, що багато хто з нас, ми думали про те, щоб сьогодні наша рука протягувалась достойно, бо написано у Священному Писанні, щоб це було достойно. Ми будемо просити, щоб Господь благословив всіх, хто буде говорити слово, хто буде співати, щоб Дух Святий сьогодні діяв в цьому служінні, і хай ім'я Господнє буде і в цьому служінні прославлене і возвеличене. Давайте ми піднімемось на наші ноги і звершимо молитву перед Господом. Великий праведний Господь, Спасителю, Господи, ми дякуємо Тобі, Господи. Ми величаємо Твоє ім'я і ми славимо Тебе, Господь. Ми перш за все, Господи, сьогодні славимо Тебе за кров Сина Твого, Ісуса Христа. Господи, що вона була пролита, Господь. Що план спасіння, Господи, який був запланований, він не був відмінений Тобою, Господь. Що по великій любові своїй, Господи, Ти віддав Сина свого Ісуса Христа, щоб Він помер за кожного з нас. Господи, ми дякуємо Тобі, Господи. Тобі вся належить слава, Тобі належить честь, Господи. Ми поклоняємось Тобі, Господи, бо Ти є достойний слави, Отець. І сьогодні наша молитва перед Тобою, Господи, хай буде благословіння Твоє в домі Твоєму, Господь. Благослови, Господи, кожного, хто буде простягувати руку свою, Господи, братів, хто буде розділяти, Отець, хай буде Твоє благословення в домі Твоєму. Великий праведний Господь, ми в цей день, Господи, в цей ранок, ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за милості Твої. Насамперед, Господи, ми хочемо дякувати Тобі за кров Сина Твого, Ісуса Христа, Господи. Ми дякуємо Тобі, що план спасіння був звершений Тобою, Господи. Не дивлячись на все гріхопадіння, Господи, людства, Ти не відмінив, Господь, і по любові своїй Ти віддав Сина Твого, Господи, ми дякуємо Тобі, Отець. Ми несемо Тобі всю славу і честь, бо Ти її достойний, Господи. І в цей день ми дуже просимо Тебе, Господи, будь з нами, Отець. Хай буде Твоє благословіння, Господи, благослови служіння. Хто буде говорити слово, співи, Господи, в молитвах, хай Дух Святий сьогодні діє. Просимо, Господи, служіння звершення видимої заповіді, також благослови, Господи, хто буде розділяти, хто буде приймати всіх нас, Господь. І нехай у всьому і за все, Господи, Тобі несеться честь і слава єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Христа безмерно велика, начала нет и льется, как река, и как волна лобзает берега, и широка, светла и широка. Открой уже пора, прими любовь без злата серебра. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить. И как Спаситель всех людей любить. Живущий на земле, любовь Христа лишь ею дышат все, и
как иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Он возлюбил тебя, меня давно, Он возлюбил и тех, кто лишь одно. Спаситель всех людей любить. Слава Богу. Цей день подарив для нас Господь. Слава Ісусу Христу! Я хотів би читати два місця Слова Божого. Перше – книга Псалмів, другий Псалом, два останніх вірші, 10 і 12. А тепер помудріть царі, навчіться ви судді землі, служіть Господеві зі страхом, і радійте стремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блажені усі, хто надіється на нього. І друге місце – це перше послання апостола Петра, перший розділ, читаю 16-й вірш. Бо написано, будьте святі, я бо святий. І коли ви отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу судить за вчинок, то в страсі провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочної чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеним світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Тільки що ми прослухали прекрасну пісню про те, що любов Христа безмірно велика. І то є правда, брати і сестри. Любов нашого Господа до нас, вона дуже і дуже велика. Це ми бачимо, це ми відчуваємо в нашому житті, це ми переживаємо. Бог заботиться про нас. І про матеріальне наше положення, і про духовне, правда? Ми це бачимо, брати і сестри, ми це переживаємо. Ми маємо здоров'я, це найголовніше, що необхідно чоловіку на цій землі. Ми маємо одяг, ми маємо хліб, ми маємо мирне небо над головами нашими в цій місцевості, за що слава Богу, брати і сестри, це милість Господня, і це забота Божа про кожного із нас. І не тільки, брати і сестри, Він заботиться про матеріальне наше положення, Він заботиться і про наше духовне положення, про наші відносини з Творцем, з Отцем Небесним. Він, брати і сестри, Ми це маємо якраз через Сина Божого Ісуса Христа. Де сьогодні, маючи велике благословення, маючи такий прекрасний привілей, в цьому році перший раз звершати оце служіння заповіді Господній. Тому що Слово Боже каже, коли ми це робимо –
Ми згадуємо страждання, смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми, брати і сестри, коли дивимося на ось цю заповідь, ми оцінюємо, ми зважуємо, ми дивимося, брати і сестри, про те, що яка ціна була заплачена за нас. І як я прочитав, не срібло, не золото, ні, а більше. Була заплачена велика ціна, ціна самого Творця, який зійшов на цю землю, тому що він настільки полюбив своє творіння, він віддав свого сина, щоби, брати і сестри, ми не померли, щоби ми жили, щоби ми, брати і сестри, були спасені. І дивлячись на положення наше, на положення людини на цій землі, і, брати і сестри, виникає така думка. Ви знаєте, наскільки Бог переживає за людей, за тих, хто слухається, хто виконує Його волю. Він, брати і сестри, переживає за нас. І вже на цій землі, брати і сестри, ми маємо Царство Боже. Тому що коли ми послушні Господу, коли ми живемо в правді, коли ми шануємо Сина Божого Ісуса Христа, ми тут маємо вже благословіння, ми тут маємо спокій, ми маємо мир від нашого Господа. Це дуже велико і благословенно, брати і сестри. Тим більше в нас є надія. Надія. Сам Ісус Христос позаботився про це. В нас надія є на те, що ми будемо у Царстві Небеснім з нашим Господом Ісусом Христом. Тому як важливо, брати і сестри, оцінити це все. Як важливо берегти нам це все, що подарив, що ми отримали не за гроші, а даремно від нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, я звернув, так склалося, що перед Новим роком, перед Різдвом, мені прийшлось відвідати в нашій місцевості, тут в ері нашій, декілька церков, супроводжуючи одного брата з України, бути з ним в служінні. Я так, ви знаєте, звернув увагу не тільки на це, але і на інше. Хочу сказати, звернув увагу на молитовні будинки. Дивлюсь, так прикрашені гарно, йолки стоять у домах молитви. Я розумію, люди готуються до Нового року, до Різдва. Ну, я про це сьогодні говорю, чи це правильно зроблено, чи ні. Я не буду про це говорити, судіть самі. Але, ви знаєте, я звернув увагу не тільки зараз, коли мені прийшлось перший раз, другий раз приїхати в гості в Америку, і так попало, що я був якраз у грудні місяці, я звернув увагу, як гарно прикрашають люди свої хати, прикрашають вулиці. Ну, мене поразило, в Україні того не було. Я був дуже здивований. І з однієї сторони, ну, добре. І хочу сказати третє, ви знаєте, не тільки прикрашуємо молитовні думки, вулиці, хати наші, часто ми прикрашаємо і себе, готуємося до свят, до Різдва, до Нового року, до іншого. І ви знаєте, настільки буває, що ми себе прикрашаємо, настільки, я говорю зараз про зовнішність нашу, настільки ми прикрашаємо, в якійсь мірі нормально, коли це як прилічно святим, це є благословенно. Ну, ви знаєте, як один брат казав, ми часто себе прикрашаємо, як ото прикрашають ту йолку на Новий рік, ту ялинку. Часто буває і так. Настільки ми покрасимо то волосся в різні кольори, настільки ми на себе понавішаємо різних уборів золота і думаємо, чи то воно потрібно, чи ні. Але я сьогодні не про це. Прямо ми, брати і сестри, звернімо увагу. Є Слово Боже, і воно каже, що необхідне перше для нас. Які прикраси мають прикрашати нас, людей. Чи то покрашене волосся, чи золото повішено будь-де, чи на всіх пальцях, на руках і так далі. Чи, можливо, якась для християнина потрібна інша прикраса. Якесь, ви знаєте, зверніть увагу, я читав, Христос каже так. Я святий, ви будьте святі.
Я святий. Брати, сестри, я думаю, що кожен із нас прийшли на це місце, і в нас одне бажання – достигнути неба. В нас одне бажання – бути з Господом, бути в царстві Його. Тому що ось це життя на цій землі, воно так швидко-швидко проходить, брати, сестри. І воно пройде. Ви знаєте, я дивлюсь на своє життя. На своє життя недавно згадуєш дитячі роки, шкільні роки, дивись потім юначі роки. Каця недавно одружувались, а тут і вже дітки всі дорослі, вже внуки переганяють ростом. І дивися, як це все проходить. Дай дивися, ну скільки, 10 років, якщо дось Бог прожити, можливо майже, а можливо завтра, і зустріч з Господом. Брати, сестри, ми маємо кожен із нас зрозуміти це. Дивіться, Бог позаботився про нас. Він дав все і зробив необхідне, щоб ми приготувались. Чи ми звертаємо сьогодні на те? Звернімо увагу, як ми прикрашаємо наше життя, наше поводження, наше серце, в якому воно стані перед лицем Господнім. Ви знаєте, брати, сестри, на протязі десь двох неділь чомусь я звернув увагу якраз на ось ці місця, особливо на ось цей другий псалом, де каже, що служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Служіть Господеві зі страхом. Ви знаєте, я роздумав і на роботі, і вдома, думаю, ну як це воно так має бути? Як то служити Господу? Як то служити? Ви знаєте, ми по-різному можемо роздумувати якраз нас усім місцем Слова Боже. Каже, служіть зі страхом. І далі шануйте сина, щоб він не рознівався. Я говорив, що Бог зробив все для нас. А далі він щось требує від нас. Він хоче від нас. Часто ми думаємо, ото служіння, хоча це нормально, і ми маємо робити, і без цього ми нікуди. Часто думаємо, оце я пішов у церкву, я побув у служінні, і все. Я служу Господу. Я зустрічав такого чоловіка, часто з ним спілкуюся. Він каже, мені в зібрання піти раз в неділю вранці, мені достатньо. Мені більше не треба, я не ходжу. Хтось каже мені раз у місяць. Дехто на півроку раз, брати, сестри, але чи це нормально? Скажіть, служіння хіба тільки воно для Бога? Так, ми збираємося на цьому місці для того, щоб прославити Господа. Так, але, брати, сестри, ми від цього маємо також користь. Коли ми разом збираємося, коли ми знаходимося в церкві Ісуса Христа, а ми знаємо, що церква Ісуса Христа – це стовп і утвердження істини, це благословення для нас. Ви знаєте, один чоловік, якого я чув свідчення, високий чоловік, який займав певні посади в цьому світі, був у міністерстві, і коли він покаявся, я чув його свідчення, я був з ним разом тоді, і він каже, ви знаєте, коли я покаявся, коли взнали, що я прийняв водне хрещення, мене покликали, і каже, слухай, мене проти, що ти віриш в Бога, мене проти, що ти читаєш Біблію, мене проти, що ти молишся, але нащо ти ходиш до церкви? Нащо? Не ходи до церкви. Ну так якось. І я так подивився і думаю, наскільки ворог хитро підходить сьогодні до нас, людей. Ти можеш вдома помолитися, дати Слово Боже, а нащо тобі в церкву? Нащо тобі в собрання? Хоч Біблія, брати, сестри, нам каже, що не оставляйте собрання ваших, як в декого є звичай, але заохочуйте один одного. Брати, сестри, ми маємо це робити. Сатана знає, коли ми оділимося. Ви пам'ятаєте, є в Біблії написано, коли народ ізраїльський виходив із землі єгипетської, обетовану землю. Знаєте, кого Амалік поражав? Ті, хто були ззаді, хто ставав від стану, хто десь там, знаєте, можливо, займався своїми справами, не пильно дивився, як стан іде, якого супроводжував Господь. І Амалік добивав їх. Брати, сестри, сьогодні той Амалік, дьявол, він хоче, щоб якось нас відокремити від церкви, щоб ми, ви знаєте, десь відійшли, щоб ми були впевнені в собі, впевнені в своєму спасінні, нам церква не треба і так далі. Сьогодні є люди, які кажуть, запитаєш, де ти членом церкви, каже, Вселенна церква, я Вселенної церкви членом. Це ненормально, брати, сестри. Ми маємо тулитися, ми маємо бути в церкві, ми маємо трудитися, ми маємо приймати
участь, брати, сестри, в служеннях в церкві. Ми маємо так, це Слово Боже, ми маємо благовістити правду Божу. Ми маємо співати в хорі для слави Божої і для назидання. Не тільки Богові ми служимо, а ми служимо співом для людей. Ми знаємо, що від співу ми наслаждаємося. Ми маємо, ви знаєте, благословіння, коли хор співає, коли співає гурт, коли музика грає, брати, сестри, християнська, ми від цього всього получаємо благословіння. Це, ви знаєте, дуже і дуже є благословено, це є потужно, це є радісно, це є великим благословенням для нас. Не нехтуймо цим, не нехтуймо. Це служіння Господу. Коли ми служимо Господу, коли ми служимо для ближніх наших, для людей, які окружають нас, не тільки, можливо, в церкві, але, брати, сестри, коли ми світлом своїм, чи то на роботі, чи де в інших місцях, чи в наших домах. Бо буває так, що ми в церкві можемо бути одні, а там десь інші. Хай Бог береже від нас. Ви знаєте, нас від цього. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, 25 розділ Євангелія від Матвія, там ще є служіння, які дуже важливі, брати і сестри, дуже важливі сьогодні для нас, християн. Де Ісус Христос навів такий приклад і каже про Царство Боже, про останній час, про суд, як він має відбуватися. Я не буду зачитувати цього місця. Хто бажає, ви можете прочитати 25 розділ Євангелія від Матвія. І там написано, Христос каже, я був голодний, ви накормили мене. Спрагнений, напоїли мене. Чужинцем був, прохожим. Він каже, прийняли мене. Голим був, зодягнули мене. Хворим, в в'язниці був, ви відвідали мене. І ці люди, які чули, які чинили правду Божу, які якраз зробили це для ближнього, які бачили сироту вдову, які бачили бідного, вони кажуть, коли ми, Господи, бачили це, коли ми робили це для тебе, коли це було? Каже, коли ви зробили для найменшого, ви зробили це для мене. Це служіння, брати і сестри, перед лицем Господнім. Це служіння. І тому ми є перед Господом. Бог сьогодні бачить кожного з нас. Кожного з нас. Як я вже казав, Він зробив усе для нас. А що найбільше? Віддав Сина Свого Ісуса Христа. Була пролита кров. Кров Сина. Свята кров. Яка, брати і сестри, очистила, омила нас, і нам Бог дав нове життя в Ісусі Христі. Ми стали новим творінням. Апостол Петро каже, що колись ми були чужі, колись ми були далекі, сьогодні ми свої. Колись ми не знали Господа, ми не знали один одного. Сьогодні, брати і сестри, якраз кров Ісуса Христа, якраз страдання і смерть Його, якраз Його прощення, воно подарило для нас сьогодні спасіння. Воно подарило для нас це общення в Ісусі Христі. Тому що сьогодні хоче від нас Господь? Він хоче, брати і сестри, щоб ми служили Йому. Щоб ми були вірні Йому во всякий час, при любих обставинах нашого життя. Він хоче, щоб ми прикладали зусилля, брати і сестри. Тому що так Слово Боже каже, що Царство Боже силою береться. І той, хто протягає зусилля, він бере це царство. Тому будьмо святі, тому що Господь є наш свят. І далі 12-й вірш каже, шануйте Сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блажені всі, хто на нього надіється. Надіймося, брати і сестри, на Господа. Служимо Господеві зі страхом. Радіймо, радіймо, брати і сестри, тим спасінням, радіймо з терпінням, уповаючи на Господа, і Бог буде з нами, і Він нас проведе і піднесе. Тому хай Господь благословить всіх нас. Перед нами молитва. Ми попросимо Божого благословення на це служіння, щоб нам бути учасниками в цій заповіді,
щоб нам це служіння звершити для слави Божої. І нам, брати і сестри, згадати, оцінити те, що дарував для нас Господь. Тому помолимося один за одного, подякуємо Господу за Його спасіння. Схиляємо наші коліна, молимось. Амінь. Хвала Ісусу! Слава Богу! Ремен гіту рабеде гел фарамене чібіре гел турімене скел фарамен. Алілюя! Ребеде скел турібіде штання рамене гел фарамен. Алілюя! Ласка живого Бога Ізраїлєва! Слава! Слава тобі, Господи! Слава тобі! Слава тобі, слава тобі, Творець Вселенної, слава тобі, я дякую, я славлю, я величаю тебе, святий, благословенний. Хай ім'я твоє буде возвеличено і прославлено, Ава, Отче, алілюя, Ава, Отче, алілюя, Ава, Отче, алілюя, кербеде гел фарамене скел турібіде штань, алілюя. Свят, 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 Господь Саваох, Господи, ібо земля повна слави Твоєї. Ти достойний слави і честі, Господь мій, Бог мій, слава Тобі! Слава Тобі, слава Тобі, алілюя, слава Тобі, алілюя, хвала Тобі, подяка Тобі! Слава тобі, Ава Отче, алілюя, слава тобі, великий вічний рабеде гел фарамен, ребеде гел турібіде скел фарамен, Дух Святий, алілюя, Ава Отче, ребеде гел фарамен, Дух Святий, амінь, Істочник правди. О, слава тобі, алілюя, хвала Ісусу, слава тобі, благословений наш Бог, алілюя. Алілюя, святий, благословений, хвала тобі, Господи, рабе дегел фарамен, хребе дегел турібіде скел фарамен, Дух Святий, рабе де скел фарамен, алілюя. О, слава тобі, вічний Бог, слава тобі, слава тобі. Я дякую, я славлю, я величаю тебе, Господи, Син Божий. Ти достойний слави і честі. Боже наш, владико неба і землі, наш Бог, ми схилилися перед тобою. І я дякую тобі, Господь, що ти є наш Бог. Я дякую тобі, Господи, що до цього місця ти допоміг, ти зберіг наше життя, ти дав нам прожити цей рік, який вже відійшов. Перед нами цей новий рік, Господь. О, Боже, як хочеться, щоб ті помилки, які ми робили в минулому році, щоб не повторяти їх. Господи, що не так було зроблено, прости, Господи, і дай нам, Господи, в цьому новому році прикрашати себе, прикрашати нашу внутрішність, прикрашати наше життя, Господь, для слави Твоєї. Дай нам, Господи, бути, Боже, подібними на Тебе. Дай нам бути вірними во всякий час для Тебе, вічний Бог. Тому що ми знаємо, життя наше скінчиться. І, Господи, нам прийдеться предстати перед лице Твоє. О, Боже, дай нам пам'ятати про це. Дай нам служити Тобі, Боже, щиро від усього серця. І виконувати Твою волю. Дай нам, Господи, радіти тим спасінням, яке Ти подарував для нас. Благослови, Господи, всіх нас. І поможи. Благослови це служіння, яке перед нами, Господи. Благослови, Господь, дай нам звершити цю заповідь, Господи, бути учасниками. Благослови народ Твій, церкву Твою благослови, я іменем Твоїм благословляю. Боже, благослови насліддя Твоє, благослови гурт, який співати буде, хор благослови, хай ці співи будуть для слави Твоєї, Господь, і в назидання для нас. Для нашого духовного чоловіка благослови
і служителів, які будуть звершати, і проповіді, які будуть звучати, і молитви, Господь, хай вони будуть приємні, хай вони, Господь, приходять перед лице Твоє, хай вони будуть почуті Тобою, де прийде відповідь. Дух Святий, Господь, Дух Святий, хай повіє на церкву, на народ Твій, Господи, і в цьому служінні. Тобі, Господь, слава за все, честь і поклоніння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Брати і сестри, всі присутні, хто прийшов в цей ранковий час, давайте перш над усе скажемо слава нашому Господу. Коли ми дивимося в Слово Боже, то ми знаходимо місце Святого Письма, де Господь говорить, що служення бувають различні, а Дух один і той же. Брати і сестри, ми предстали перед Господом, і прийдя на це місце, коли ми бачимо приготовлену заповідь, видима заповідь Господа нашого Ісуса Христа. І кожен із нас, я розумію, бо так потрібно, щоб ми сьогодні своїм разумом, своє серце направили через Голгофу до Христа Ісус. Щоб ми побачили ту дорогу, якою прийшов сам Ісус Христос. В дійсності, брат Льоня сьогодні дуже багато говорив за наше ходження перед Господом, за наше служіння перед Господом. І ви знаєте, в кожних служіннях буває по-разному, брати і сестри. Але як би хотілося, щоб в нашій житті, коли ми приходимо і ми бачимо приготовлену заповідь Господа нашого Ісуса Христа. І Біблія говорить, що каже, це є видима заповідь Господа нашого Ісуса Христа. Ми повинні дивитись на то, розсуждати об этом і зближатися з Господом. Нехай Бог кожному із нас дасть мудрості, щоб ми благовійно підходили до даного служіння, благодаря Бога Отця за жертву Сина Його, Христа Ісуса. Я хотів би нагадати одне із місць Святого Письма, де наш Ісус Христос совершає заповідь Господню, будучи з учениками там на вечері тій. Він сказав іще про одне служіння. Ми виконуємо його, ті, хто розділяють це служення, служення омовлення ног, ми розділяємо це служення, йдемо в другому місці, приготовлене місце, в другому залі приготовлене місце, і там ми звершуємо дане служіння. І, можливо, хто-то, сидячи на цьому місці, буде говорити оце, що то ново, того не повинно було. Но Біблія говорить, що і це було в віках, і Ісус Христос звершав дане служіння. І ось на тому служінні, яке звершав Христос, омовлення ног, там написано детально, як взяв води, влив в умивальницю, зняв верхню одежу, полотенцем припоясався, і він схилив коліна і почав омивати ученикам ноги. Коли він підійшов до Петра, і в той час то був апостол Петро, і Петро каже, тебе лі омивати ноги мої? Каже, і ви знаєте, відповідь Христа Ісуса. І Петро, для того, щоб мати радість, мати близость з Господом, розположив серце своє і каже, не тільки ноги, но і руки, і голову, всього. Але Христос мудрості сказав, каже, омитому нужно тільки ноги омить. І ось я читаю це місце 12-го віршу, 13-го розділу. Це Євангеліст Іоанн записав. «Когда же омил їм ноги, надел одежду свою, то возлегши опять сказав їм, знаєте ли, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і правильно говорите, ібо я точно то. І так, якщо я Господь і учитель омил ноги вам, то і ви должны омивати ноги друг другу». Друг другу, ибо я дал вам пример, дабы вы делали то же, что я сделал вам. Так свого часу сказав сам Ісус Христос, будучи на вечері з учениками своїми. Розумію, що ми сьогодні, хто розділяє це служення, іде,
з благовінням, схиляючи, миє ноги друг другу, при тому призиває Боже благословіння. Дехто розуміє, що цього не потрібно, брати і сестри. Господь да благословить кожного із нас. Сама більша наша ціль – знати розп'ятого Христа, мати віру, вірити Господу, надіятися, покладати уповання на Господа, і Бог дасть мудрості кожному. Хай Бог благословить. Ми зараз давайте піднімемося на наші ноги, будемо співати общий псалом. І ті, хто розділяє служення омовення ног, прийде до другого залу. Господи, тебя хочу я славить, и за все тебя благодарить. Только ты один, моя надежда, буду я тебе служить. Пою тебе я аллилуйя, пою тебе я одному, за то, что ты страдал невинно. Создатель, я тебя люблю. Но когда в дороге спотыкаюсь, вижу руку помощи твою, и тогда с мольбой я обращаюсь, и за все благодарю. Тебе я аллилуйя, пою тебе я одному, за то, что ты страдал невинно. Создатель, я тебя люблю. Господи, откройся, кто не знает, мгновенье прощаешь и даруешь сердце свет. Пою тебе я аллилуйя, пою тебе я одному, за то, что ты страдал. Я тебя люблю, пою тебе я аллилуйя, пою тебе я одному, за то, что ты страдал невинно. Создатель, я тебя люблю. Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Я радий знову бути у вас в гостях. Я тільки був у вас в ноябрі місяці, і так Бог благословив, що ми знову полетіли в Україну. Даже не думав, даже не планував, тільки повернулися в сентябрі і знову полетіли в Україну, бо Бог положив нам це зробити на серце. А це було так. Ми їхали з Іста, з восточної сторони Америки з сином, і ми зупинилися на заправку в штаті Вайомінг. Там був уже мороз, і там був, як завжди, сильний вітер.
Ми вийшли буквально на 5-7 хвилин заправитися, і коли ми залізли назад в машину, то ми змерзли, як кажуть, до косточки. І ви знаєте, в той час мені прийшла така мисль. Думаю, Господи, а зараз починається зима. Як там наші брати і сестри, як там наші солдати в Україні, як їм там? Прийшла така мисль, і сам зразу себе зловив і почав молитися. Господи, якщо від тебе, то значить ти далі рішай. Ми їхали далі, на наступний день почав балакати з сином, говорю, син, як ти дивишся за Україну? Він каже, ти знаєш, папа, ми вчора, коли в Вайомінгі заправлялися, коли ми сіли в машину, мене прийшла мисль, як там в Україні? Нам тут холодно, як їм там? Говорю, слухай, мені та сама мисль прийшла. Говорю, слухай, ну, давай тоді, тобі прийшло те саме, як мені. Будемо надіятися, що це від Господа добре желання. Беремо білети, летимо. Взяли білети, полетіли. Закупились генераторами, закупились отопітелями, такі дізельні отопітелі в Польщі закупили. Поїхали туди, приїхали. Буквально коротко, на 2 недільки, менше на 13 днів. І Бог нас там употребив, ми прославили ім'я Господнє. Ну, ви знаєте, в той час брати, пастиря, церкві, єпіскопа, вони були вдохновлені і кажуть, слухай, ну ми вже тебе не думали бачить. Каже, ти для нас, оце твоє появлення, це не просто, що ти нам привіз світло через генератори, но це як Господь за нас позаботився через тебе. Я говорю, брати, я люблю завжди говорити так, як пише Слово Боже. Я раб, нічого не стоючий. Я роблю те, що Бог дає мені можливість зробити. І хай ім'я Господнє прославиться. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на Україні ми всі знаємо, там нелегко. Но ми молимося. І ми віримо, що Господь допоможе Україні. Амінь. Ми твердо віримо. Ви знаєте, коли ми посвятили солдат наших українських, ми їм теж привезли ці отопітелі, генератори. Вони такі раді були. Я говорю, саме по-перше, що ви повинні розуміти, це надію покладати тільки на Господа. Не на зброю свою, не на силу, не на своє воєнне вміння, на Господа і Ісуса Христа. І вони всі як один соглашалися з цим. Ми молилися за них. Ми просили милосердя від Господа. Буквально 2 дні назад в мене друг вояка. Ми з ним з 16-го чи з 15-го року приїжджаємо до них і допомагаємо цим солдатам. Він отримав ранення. Ну, він каже, врач просто здивований. Каже, в руку вправу, сюди, між кістю і локтем, попадає осколок. Він попав під обстріл масивний. Попадає осколок, тут 2 косточки знаходяться. Проходить цей осколок через оці 2 косточки, навіть не зацепає косточку. Каже, в голову, говорить, осколки прилетіли. Каже, нічого не попало, говорить, тільки шкуру поздирало. Каже, замотали, череп не царапнуло. Говорю, він мій тьоска, говорю, Женя, ти ж розумієш, чому це? Він каже, да. Я завжди тобі кажу, я за тебе молюсь. Я молюсь за тебе і той, хто з тобою, щоб Бог зберігав вас, щоб Бог хранив вас і допоміг вам. Він каже, я щиро, щиро дякую. І ви знаєте, цей хлопець, ну, не так віра, як майже ми, да? Як ми віримо, так, в повною вірою. Він по-своєму, ну, він молиться Господу. Я останній раз вам розповідав свідоцтво, коли я зустрівся з людиною, з яким я служив 30 років тому назад. Я їх знову посітив, теж до них привезли ми допомогу, ці генератори, отопітелі. І він каже, ти знаєш, я з того часу, я кожен день молюсь. Говорю, слава Богу, Саша, слава Богу, що Бог касається тебе. Що, він каже, я розумію, що якщо Бог нам не допоможе, нам ніхто не допоможе.
Я хочу прочитати буквально коротко один віршик. Він мене дуже сильно тронув. Цей вірш для всіх нас. Він нагадує нам, що перед стражданнями Ісуса Христа була одна людина, яка зробила те, що не всі зрозуміли її. Учні Ісуса Христа почали осуджувати цю людину. Но Христос успокоїв своїх учнів і сказав, що за те, що вона, ця людина, це зробила, про неї будуть всі проповідувати. Вона буде записана на сторінки Священного Писання. Я думаю, ви вже здогадалися. Ця жінка, яка полила цією оливою, цим ароматом, вона полила, вилила цей сосуд міра драгоценного на ноги Ісуса Христа. І про неї Господь записав в своєму Писанні. Давайте послухаємо. 14 Марка, 14 глава, 8 стих. Слова такі Ісуса. «Она сделала, что могла, предварила помазать тело моє погребенню». Ви знаєте, моя увага зупинилася буквально на кілька слов, які сказав Ісус про цю жінку. Вона добре діло зробила, в другому Євангелії написано. Но тут Христос каже, вона зробила, що змогла. Ви знаєте, я задав собі питання таке, Господь, що я роблю, що можу для Тебе зробити? Задайте це питання кожен сам собі. Що ти робиш для Господа? Тобі Бог дав, що тобі Бог дав, і що ти для Нього робиш? Ви знаєте, колись один дуже знаменитий євангеліст, він проповідував, люди каялися, все. І йому задав один чоловік питання. Брат, ти так багато для Господа трудишся. Майже мільйони людей до Христа приходять. Ви знаєте, він так опустив голову, потім підняв і каже, якби ти знав, у мене в серці чувствування таке, що я зовсім нічого ще не зробив для нього. Я думаю, це дуже гарне чувство, коли якщо щось і робимо ми для Ісуса Христа, но внутрі ми нищі духом. Ми розуміємо, що ми можемо щось більше для Ісуса Христа зробити. Ми можемо більше помолитися за якусь потребу, за якусь нужду брата, сестри. Ми можемо чимось послужити один одному. Ми можемо допомогти нашій якоїсь турботою, якимсь доларом во ім'я Ісуса Христа. Це ми можемо зробити. Чи робимо ми це? Хай благословить кожного з нас Господь. Ви знаєте, коли ми їздимо в Україну, навіть в кількох церквах підходили люди і просто, ну, по-простому сказати, осуджували. Навіщо ти туди їдеш? В тебе нема розуму, там війна. Ну, в такому плані. Тобі не страшно. І ви знаєте, коли от таке все проїсходить, я завжди думаю, Господи, дай мені мудрості відповідати таким людям. І одного разу до мене підійшов мій друг, мій брат, служитель. Він підійшов і сказав такі слова. Говорить, Женя, в тебе не всі дома. Я говорю, та вроді всі дома. Він каже, навіщо ти туди їдеш? Там війна, там стріляють, ракети літають. Ви знаєте, мені на той час прийшло слово від Господа. І я це слово йому відповів. Говорю, брат, я безумний Христа раді. Брати і сестри, ми порою для людей можемо не бути понятними. Но Господь нас розуміє в тому стані, в якому ми є. Якщо твоє серце хоче робити для Господа Його, для Його слави, якесь добре діло, я хочу тебе заохочити, роби в ім'я Ісуса Христа. Як це зробила та жінка. Я думаю, у неї була боротьба. Я думаю, вона думала, як мене зрозуміють учні Ісуса Христа. Але вона зробила.
Вона розбила той сосуд. Вона вилила на ноги Ісуса Христа тим миром. Вона отирала своїми волоссями ноги Ісусу Христу. Учні стояли і осуджували. Можна було продати, можна зробити якесь більше добре діло. Но Христос сказав, вона буде записана і за неї будуть згадувати завжди. Слава Ісусу Христу! Хай кожного з нас благословить Господь. Що можеш ти зробити для Нього? Благослови нас Бог. Амінь. В саду склонился Божий Сын, Варенье молясь Отцу. Избавления не просил, но в руки все верял ему. Не моя, слышит небо слова, Отче воля да будет лишь только твоя. Не моя, слышит небо слова, Отче воля да будет лишь только твоя. Варенье видел, как венец вбивался в голову. Страшный крест, но волю ты отверг свою. Не моя, слышит небо слова, Отче воля да будет лишь только твоя. Не моя, слышит небо слова, Отче воля да будет лишь только твоя. О, научи, Господь, меня волю совершать. Пусть умирает мое я, хочу тебе лишь угождать. Не моя, бьются в небо слова, Отче воля да будет лишь только твоя. Не моя, сердце вторит слова, Отче воля да будет лишь только твоя.
хочу в смирении пред тобой свой путь пройти, как хочешь ты. Взирая на пример святой, безропотно свой крест нести. Отче, воля да будет лишь только Твоя, не моя, не моя, сердце вторит слова. Отче, воля да будет лишь только Твоя. Твоя, аминь, аминь, аминь.
Дорогие друзья, братья и сестры, вместе с вами желаю прославить нашего Господа. Слава Богу! Мы сегодня имеем особенное служение, которое совершаем каждый месяц в нашей церкви. И пускай это не будет таким обычаем, как есть у некоторых, так Библия говорит. Но я знаю, что ваше присутствие сегодня в это утреннее время, такое служение, мы все понимаем и осознанно спешили в Дом Божий для того, чтобы быть участниками в теле и крови нашего Господа Иисуса Христа. Я понимаю так, что все мы понимаем, вот это все, что мы видим, оно напоминает нам о том, какой ценою, братья и сестры, были искуплены мы от рабства греховной, греховной жизни, от рабства греха. Какая цена была заплачена за каждого из нас? И Библия говорит, что мы не свои, мы куплены драгоценной кровью нашего Господа Иисуса Христа. Поэтому Библия говорит, будем прославлять Его и в телах наших, и в душах наших. Не так просто мы дались нашему Господу. Я прочитаю текст Писания, это записано в Евангелии Луки, 22 глава, и мы немножко порассуждаем и помолимся. Записаны такие слова. «Ибо то, что о мне, – это Христос говорит ученикам, – приходит к концу. Они сказали, Господи, вот здесь два меча, – Он сказал им, – довольно. И выйдя пошел по обыкновению на гору Елеонскую. За ним последовали ученики его. Придя же на место, сказал им, молитесь, чтобы не впасть в искушение. И сам отошел от них на вержение камня и преклонил колени, молился, говоря, Отче, о, если бы ты благоволил пронести чашу сию у меня. Впрочем, не моя воля, но твоя да будет. Явился же ему ангел с небес и укреплял его. И, находясь в борении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю». Дорогие мои братья и сестры, я думаю, что неоднократно мы слышали вот этот текст Писания, не раз мы читали дома, рассуждали над ним. Вы знаете, Иисус говорит, что «Ибо то, что о мне, уже подходит к концу. Недолго мне быть с вами, с учениками». И написано, что он, выйдя, пошел по обыкновению на гору Елеонскую. У нашего Господа Иисуса Христа было свое место. Я не знаю, любимое его место или нет, но написано, что он, возможно, туда ходил постоянно, на эту гору. Библия говорит, что он ночами проводил свое время в молении перед Господом. Дорогой друг, вот ты идешь за Господом, живя на земле. Есть ли у тебя твое место, обыкновенное место, где ты склоняешься перед Господом? А может, ты и забыл, когда последний раз склонялся перед Господом. Суета, она увлекает, и люди порою спешат, проснувшись от сна, спешат на работу, приехавшие с работы, уставшие, и опять забыли помолиться. Но у Господа было не так. Он был такой, как мы. Он был во плоти, и Он уставал. Он знал, что такое пост. Он знал, что такое истечение народа. Он знал, что такое бессонные ночи. Божий Сын. И вот, друзья мои, взявши учеников, Он уединяется на гору Елеонскую и говорит ученикам, побудьте здесь, пободрствуйте, поддержите меня, а я немножко отойду подальше от вас и тоже буду молиться. И написано, Он падает на свои колени и молится перед Господом.
Он говорил такие слова: «Отче, если возможно, пускай минует чаша сия мимо меня, но пускай не будет моя воля, а твоя». Друзья мои, он знал, что в той чаше. Он знал, что эту чашу ему надлежит выпить, и выпить ее до дна. Дорогие мои, живя на земле, я знаю, что в каждого из нас есть своя Гефсимания. И каждый из нас, он знает, что такое борение. Друзья мои, кто-то проходит трудности, болезни, кто-то переживания за своих близких. Это есть Гефсимания. Когда бессонные ночи, когда нет аппетита, еда не идет. Когда не хочется смотреть людям в глаза. Друзья мои, Иисус Христос, Он прошел свою Гефсиманию. Он выпил свою чашу. Возможно, сегодня ты тоже в этом Гефсиманском саду. Возможно, ты сегодня тоже просишь Господа, чтобы миновала тебя сия чаша. Но она не может пройти мимо тебя. Ты обязан сказать: «Господи, не моя воля, пускай будет в жизни моей, но Твоя». Пускай Бог поможет, дорогой брат и сестра, если ты сегодня проходишь долиной смертной тени, проходишь трудности, переживания. Возможно, ты сегодня думаешь, что ты один остался. Нет. Господа Иисуса Христа написано: «Укреплял ангел». Сегодня вы не оставлены. У каждого из нас есть свой ангел, который поддерживает и укрепляет. И нам порой кажется, что мы оставлены. Нет, мы не оставлены Господом. Доверьтесь Господу. Пускай Бог благословит от самых маленьких детей до самых старших, чтобы мы никогда не засомневались в нашем Господе, в том, что мы выбрали однажды эту дорогу, идя за Господом. Пускай нас всех Бог благословит. Мы сейчас будем иметь молитву. Помолимся. Помолимся друг за друга. Помолимся за семьи наши. Помолимся за свое состояние. Возможно, оно где-то было неправильным в жизни. У вас есть возможность сказать перед Господом: «Господи, там был не таков. И там неправильно поступил. Каюсь. Прости, но я хочу быть участником. Я хочу иметь сегодня участие в теле и крови Господа». Потому что это очень серьезно, братья и сестры. Потому что кто не участвует, тот не будет иметь в себе жизни. Тот не имеет права на воскресение из мертвых. А кто будет участвовать и достойно участвовать, тот имеет в себе жизнь, имеет возможность и надежду на воскресение и на вечную жизнь. Пускай нас Бог благословит. Я приглашаю всех нас к молитве. Давайте мы преклоним наши колени и помолимся перед Господом. Аллилуйя, аллилуйя, добрый Бог наш, Отец неба и земли, сердечно благодарим Тебя за эту, Господи, возможность, которую мы имеем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя Тебе, добрый Господи Бог, что Ты, Господи, открылся нам, не искавшим Тебя. Господи, мы некогда были далеки и чужды. Господи, мы некогда были не народ, сегодня мы есть народ Твой. Мы есть дети Твои, мы есть искуплены драгоценною кровью, и наши имена записаны в книгу жизни. Аллилуйя Тебе, дорогой Бог! Мы благодарим Тебя, что любовь Твоя к нам, она есть великая. Господи, пускай Твоя любовь, которая к нам, она будет и к детям нашим. Господи, возможно, кто-то сегодня еще не примирен с Тобою или не пережил встречу с Тобою, не пережил прощения. Господи, торкнись от таковых Духом Святым. Я прошу, благословляя, благослови это служение. Благослови братьев и сестер, Господи, которые искуплены, чтобы мы все имели, Господи, сегодня участие в теле и крови Господа нашего, ибо это наша жизнь.
Это наша надежда на воскресение и на жизнь вечную. Господи, но дай нам со страхом и благоговением, Господи, совершать это служение и быть достойными участниками не в осуждение, Господи, но на благословение на жизнь. Пускай Твое имя будет прославлено и возвеличено, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Встанем. Брати і сестри, всі присутні, хто є на цьому місці, давайте всі разом скажемо «Слава нашому Господу!». Прийдя на це місце, ми бачимо приготовлений заповідь Господа нашого Ісуса Христа. І кожен із нас, сидячи на цьому місці, повинен розсуждати і розуміти, що заповідь Господня, вона несе в твоє і моє життя жизнь, жизнь Господню. Коли закінчиться наше життя на цій землі, ті, хто довірявся Господу, хто признавав свого Христа Ісуса Спасителем, брати і сестри, той буде мати вічне життя. Якщо ми познали ім'я Господнє, і Біблія говорить, що каже, произвольно грішим, брати і сестри, ось ця заповідь Господня, коли ми складаємо страждання, це буде нам в осуждення в житті нашій. Поэтому, участвуя сьогодні в заповіді Господній, ти можеш участвувати для оправдання, і можеш участвувати і знати, що прийде той час, якщо ти не останеш вірний своєму Богу, ти получиш наказання від Господа, і ти не війдеш в вічне царство. Поэтому Біблія говорить, що каже, щоб ми розсуждали, помисліть о претерпевшим над собою таке поругання від грішників, щоб нам не знімочь і не ослабеть душами вашими. Так говорить Слово Боже. Я хотів би нагадати сьогодні слова апостола Павла, де ми завжди говоримо ось ці слова перед нашою заповіддю, як Господь, будучи на тій вечері, звершував ось це служіння. Павло, описавши до коринтян такими словами, «Ібо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, в яку предан був, взяв хліб, приломил и сказал, примите, едите сие из тела мое за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери сказал, сия чаша есть новый завет в моей крови, сие творите, когда только будете пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей, пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть есть от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто есть и пьет недостойно, тот есть и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. От того многие из вас немощные, больные, немало умирают. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Вот такую науку апостол Павло, будучи движимым Духом Святым, він написал для коринтян. Сьогодні ці слова звучать для кожного із нас. Прийдя на це місце, ми повинні розсуждати о смерті, о воскресінні, і о пришествії Господа нашого, Ісуса Христа. І пам'ятати, брати і сестри, що Бог є Бог справедливий. То, що установив Він однажды, Він потребує це в кінці. Хай Бог допоможе. Ми будемо звершати нашу молитву, щоб після нашої молитви уже участвувати перед лицем Господнім і згадуючи про тіло Господа нашого, Ісуса Христа. Поэтому, сестри і браття, давайте ми піднімемося на наші ноги і звершимо молитву нашу перед Господом. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві.
Ми щиро дякуємо Тебе, що Ти наш Бог, ми діти Твої. Твоя забота є так велика, милосердя Твоє над нами. Ти милуєш, прощаєш, благословляєш в житті нашій, Боже. Ми бачимо заботу Твою, яку Ти преподавав для нас. Кожного разу Ти заботився о нашій житті, благословляв. А саме більше ми хочемо дякувати Тебе за жертву Твою, яку Ти приніс на кресті Голгофському. В той час, коли ми були далекі, чужди обітування Твоїх, Ти прийшов для того, щоб дати нам життя, життя з подостатком. Слава Тобі, алілуя Тобі, Сину Боже. І ми кличемо до Тебе, бо так хочеться, Господь, почути Тобою, даби Ти благословив дане собрання, даби Ти благословив всіх учасуючих, Господь, даби помазання Твоє сьогодні почивало на народі Твоєму во ім'я Ісуса. Господи, ми признаємо той час, коли Ти залишив славу неба, прийшов на цю землю, пішов на крест Голгофський, зная в тому, що потрібно Тобі постраждати, Ти, Господь, не погнушався нами, але взяв на себе наші немочі й гріхи і пішов на Голгофу. Слава Тобі, Господь! Сьогодні ми радуємося Тобою, бо Ти приніс оправдання, Ти приніс очищення, Ти освободив нас від прокляття. Слава Тобі! Алілуя Тобі, Господь! Тепер ми є спасені, оправдані Тобою. Ти оправдав, слава Тобі, учитель добрий. І сьогодні в тому оправданні хочеться ходити перед лицем Твоїм, хочеться сповняти волю Твою, Господь, і хочеться згадувати той час, де Ти постраждав на цій землі. Слава Тобі, алілуя Тобі, Отець. І ми сьогодні кличемо до Тебе в час, коли ми звершуємо заповідь Твою, яку Ти залишив для нас, Господь. Хай почиє Твоє святе благословіння на цьому хлібі і на народі Твоєму, Господь, даби участвували ми як від тіла, згадуючи про Твої страждання, про пролиту кров, побите тіло, рани, які принесли наші гріхи. Допоможи це пам'ятати, Господи, і йти за Тобою, благовія перед іменем, со страхом, з трепетом, Господь, перед лицем Твоїм, совершати наше служення. Прошу в Тебе, благослови братів, які будуть совершати це все, роздавати для народа Твоєго і всіх учасуючих, благослови, Господь. Також молю Тебе за дітей, які є серед нас і в нашому собранні, нехай вони пам'ятають це служення, Господь, жертву Твою, яку Ти приніс на кресті Голгофському. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Палестине Голгофа стоит, о ней вся вселенная знает, о битве Иисуса она говорит, и взоры людей привлекает, о битве Иисуса она говорит, и взоры людей привлекает. Невинную кровь проливали, то Божий Сын жертвой Голгофской стал. Но люди об этом не знали, то Божий Сын жертвой Голгофской стал. Но люди об этом не знали. Жили на древо креста, и вдруг в тело гвозди вонзили, за грешников мира час казни настал, из ран его кровь заструилась, за грешников мира час казни настал, из ран его кровь заструилась. Багряное древо с распятым Христом подняли и в яму вкопали, сердцами иудейские кричали о нем, и в ярости негодовали, сердцами иудейские кричали о нем, и в ярости негодовали.
Господь, истекающий кровью, но ласковый взор в Его светлых очах горел к людям прежней любовью, но ласковый взор в Его светлых очах горел к людям прежней любовью. Розламавши хліб, Ісус Христос преподав для учнів і сказав такі слова: «Прийміть та їжте, то є тіло моє». Ті ж самі слова ми хочемо сказати сьогодні. «Прийміть та їжте», згадуючи про тіло Господа нашого, Ісуса Христа. Участвувати можуть всі ті, хто вступив в завіт з Господом і не є на церковному наказанні. В такому ж порядку і члени других церквей, притом пам'ятає слова, які я сьогодні нагадував, да іспитує же себе чоловік. І таким образом, нехай їсть від тіла цього, і нехай п'є від чаші цієї. Брати і сестри, при тому служінні, яке ми маємо, ми повинні проявляти максимум благоговіння перед Господом. Хай Бог благословить, уважає друг друга, со страхом перед Богом приймає заповідь Господню. Благослови вас, Господь. Стою в тишине у креста, созерцая великого Бога. Он страдал на кресте за меня, за мои грехи и за многие. Чем воздать мне за руки Христа, за источник прощения вечный и за милость, что так велика, что так бесконечно. Источник воды, текущий вечную жизнь. Источник воды, живой. Источник воды, текущий вечную жизнь. Источник воды живой. О Господь, ты источник живой, где вовеки вода не иссякнет. Я нашел утешение с тобой в этом мире чужом необъятном.
Господь, чем воздать Тебе за мучение, за источник воды живой, за души моей воскресенье. Источник воды, текущий вечную жизнь, источник воды живой, источник воды, текущий вечную жизнь, источник воды. Брати і сестри, можливо, хто-то хотів бути учасником, а браті обійшли такових. Якщо є такі, подайте свій голос. Руки опущены, слезы в очах, люди, прислушайтесь к свисту бича. Пророчество, лик твой в крови, смех и пощечины, крики раскни. Это моя вина, это мои дела, это мои слова, ранят Христа.
украшения, слезы и боль, щедрой жестокостью платим порой. Вместо награды зло, вместо хвалы хулам Божьему Сыну на плечи легла. І сестри, як ми звершували нашу молитву, а благословіння хліба, і участвували, згадуючи про страждання Господа нашого Христа, про тіла Господні, так в даний час ми будемо молитись, щоб Господь благословив всі ці сосуди, наповнені вином, даби участвуя, ми участвували, як від крові Господа нашого і Ісуса Христа молимося. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в молитві нашій. Ми щиро дякуємо Тебе, що Ти наш Господь. Твоя забота є так велика. Милосердя Твоє над нами. Ти благословляєш дні житті. Ти устрояєш нашу життя на цій землі. Слава Тобі, Господь. Ми радуємося Тобою, що Ти є серед нас, церкви Твоєї, Господь. І ми благословляємо Твоє велике ім'я, Ти наш Бог. Ми діти Твої, алілуя Тобі, ребана лорі айда, рібері глоріфа, кармелу ритах іліянча, зурби де ларі глайдес. Хвала, хвала імені Твоєму, Господь. Ми як церковь Твоя, ми благодарні Тобі, Господь. Ти дав нам життя, Ти прийшов для того, щоб дати нам життя. Ти дав нам радості, утішення, слава Тобі, алілуя Тобі. Учитель добрий, прошу Тебе, прибудь з нами. Благослови дане собрання, народ Твій, церковь Твою, поможи радуватися Твоїм іменем, поможи величати Тебе, Бога житті, воздавати славу імені Твоєму, алілуя Тобі, Отець Небесний, прошу в Тебе, прибудь з нами, благослови наше общення, церковь Твою, Господь, і ми як раби Твої служителі, і церковь Твоя, ми просимо, призиваю Твоє благословіння, даби Ти благословив ці сосуди, наповнені вином, Господь, даби нам участвувати як від тіла Твого, як від крові Твоєї, яка була пролита із ран Твоїх. Алілуя Тобі, Сину Божий! Ти достойний прийняти хвалу і славу. Ми сповідуємо побіду Твою в ранах Твоїх і зцілення наше. Слава Тобі! Алілуя Тобі, Господь! І ми при тому призиваємо Твоє благословіння і зціляй як духовно, так і тілесно, Господь, народ Твій. І сьогодні ми нуждаємося в тому, Господь, і хочемо радуватися іменем Твоїм і Твоїм присутствием. Благослови всіх учасуючих, братів преподающих, благослови і будь прославлений, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Прийміть та й пийте. То є кров Господа нашого Ісуса Христа. Божого благословення. Я візьму, Юра.
Згадай, мій друже, про Ісуса, про Його любов до нас таки. Немічних і грішних, і байдужих, і безсилих в боротьбі тяжкі. Скуплена от греха.
Снежно
обо мне, ночной порой он шел, искал меня среди вражды людской, а я бессилен был, не знал его забот, не знал его любви, тонул в пучине злой, а я бессилен был, не знал его забот, не знал его любви, тонул в пучине злой. Глаза лучистые меня увидели, стонал от боли я, не зная радости, но вдруг Христос пришел, как добрый пастырь мой, я лик его узнал, смотрел с любовью. Брати і сестри, можливо, хто-то хотів бути учасником, не змогли підійти, підніміть ваші руки, і браття до вас піднесуть. Льоня. Угу. Браття самі. Подал он руки мне свои, пронзенные, сказал, что я теперь навек прощённый им. И было столько сил в его святых руках, он взял меня с собой, понёс другим отцам. И было столько сил в его святых руках, взял меня к себе, понес другим овцам. Не видны пятна на тропе, кровавые. Спаситель шел, искал меня, израненный. И свет его не будет освещать, все пятна мир людской не может затоптать.
Брати і сестри, давайте ми ще разом скажемо слава нашому Господу. Дивлячись на устройство служення перед Господом і в даній заповіді Господній, наповняється серце наше радостю. В тишині, мирі, злагоді, благовійно люди йдуть, участвують. І це є драгоценність для нас перед Господом. Слава Богу, брати і сестри. А згадуючи сьогодні Україну, церкви, народи Господні, де немає такої можливості, де рвуться снаряди, де втікають діти. Ми в цій молитві благодаря Господа за можливість таку, рядом з тим попросимо благословення, дабы Господь був і там, щоб милість Божа була там, щоб дійсності заповідь Господня звершалась в народі Божому, щоб Слово Твоє Господнє прибувало. Про це ми скажемо Господу, схиляючи наші коліна, а станемо Йому благодарні. Амінь. Господи, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастире добре, за Твою велику любов і милість. Ми дякуємо Тебе, що Ти наш Господь, який заботиться о нашій житті, благословляєш, даєш достаток, Господь, даєш радості і утішення. Слава Тобі, алілуя Тобі, Учитель. Я прошу Тебе, прибудь з нами і благослови, підкріпивши сили народа Твоєго. Поможи триматися тільки Тебе, довіритись Тобі повністю всецело. Поможи йти за Тобою, Боже, я прошу Тебе за тих, хто сьогодні плаче в скорботі за своїх батьків, дітей, алілуя. Славим Тебя сьогодні, Боже, на цьому місці, Господь. Благодарим Тебя за присутствие Твоє Духом Святим, Господь. За Твоє прикосновение к душам нашим, Господи. І за те, що ми сьогодні можемо бути учасниками, Господи, этой заповеди, Боже. Благодарим Тебя за то, что, Господь, Ты даруешь нам мир, Боже. Мы молим и просим Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Ты видишь братьев и сестер наших, которые сегодня совершенно в других условиях, Господь, которые сегодня очень нуждаются в Твоем покрове и в Твоей защите, которые сегодня, возможно, ищут убежище, Господи, и они знают, что убежище только в Тебе. Поэтому во имя Иисуса Христа, Господь, мы молим и просим Тебя, пошли мир на нашу землю, Господь, и да будет прославлено имя Твое святое, Господи, и дай нам еще ревность не молиться и славить имя Твое святое за те блага, которые Ты даруешь нам в Иисусе Христе, Господь. Мы благодарим Тебя и славим сегодня за все Твои милости и любовь к нам. Тебе да будет слава, Отец и Дух Святой. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться имя Твое, нехай прийде царство Твое. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Брати і сестри, давайте ще раз скажемо слава нашому Господу. Час нашого общення майже приходить до закінчення, ми ще будемо мати молитву, молитись перед Господом. На даний час, для того, щоб скоротити час, давайте ми приготовимо то, що кожного разу, кожної неділі робимо. Це матеріальне наше служіння перед Господом. Воно є відкрите, Бог споглядає на це, тому жертвувати теж треба усердно перед Господом, не пропускає наших пожертвувань. Нехай Бог кожного із нас благословить. І так ми будемо готуватись до того, щоб звершити нашу молитву. І, можливо, ще в кого, які є нужди, проблеми, можливо, які просьби, благодарності, можна сказати. І ми заодно звершимо молитву нашу перед лицем Божим. Слава Богу, брат Льоня.
А у мене внук родився, теж хочу подякувати. Матвій, Коля, поздоровив з Новим роком, таким сином хорошим. Хай Бог благословить, да. Слава Богу, слава Богу. Будемо дякувати. Є ще благодарність прийшла, дай мені телефон мій. Хотів би нагадати, є така просьба благодарності. Брати та сестри, дякую, що ви молились за сестру Оксану в Україні, в якої обнаружили рак шлунку. Але ще прошу молитись, бо не можуть підібрати хімотерапію. Дякую, просить сестра в Господі. Будемо молитись, щоб в дійсності Господь вийшов на зустріч. Дорога церква, помоліться за мого начальника, американця. Очень хороший чоловік. Получається, з ним він попав в аварію. І знаходиться в госпіталі. Пусть Господь спасе фізично і духовно, просить Олександр. Брати та сестри, помоліться за моїх дітей. Ще є неспасені, щоб Господь їх призвав до себе, на дорогу спасіння. Ми хочемо подякувати Богу за благополучне народження нашої донечки Еделія, сім'я Угнівих. Ще є одна просьба така. Це просьба брата Адама Блищика за його дуже хорошого знайомого, який дуже тяжко хворіє. Будь ласка, помоліться за брата Василя Парчука. Він є дуже хворий. Після операції на рак в нього сахарний ще діабет. Дуже просив, плаче, щоб Господь його помилував. І тому є така просьба, брати і сестри, він ще молодий, не зовсім старий, має велику сім'ю. І є просьба, він знаходиться тут в Америці, до кінця йому не закінчили тої операції, є таке складне положення. Крім того, ще попав і в аварію. І є просьба, щоб церква молилась. Сестри і браття, моліться не тільки зараз, а по домах наших, щоб в дійсності Господь явив своє милосердя. Також хотів би нагадати, дасть Бог життя, ми ввечері будемо мати служіння, крім того, ми ще будемо мати сьогодні другий поток служіння, також буде відьмая заповідь, моліться, щоб присутствие Господнє було. Ввечері буде духовий оркестр, вірніше, симфонічний оркестр, буде і молодіж участвувати, хороше служіння, просьба приходити і хай Бог благословить. Ми сьогодні дякуємо Господа за те, що народились діти, але рядом з тим хотів би сказати, дасть Бог життя, слідуючу неділю ми будемо мати, це 15 січня, ми будемо мати молитву за дітей новонароджених. І ця молитва буде в другий поток. В другий поток, пожалуйста, хто тільки зможе, приносьте, ми звершимо нашу молитву. Є прохання, хто ще не забув і не віддав похоронний фонд, пожалуйста, принесіть, віддайте, і Божого благословення. Саша Лебідь, він дуже любить церков, і кожного разу він щось привезе для церкви. Хто хоче, підійдіть до нього, він там готовий благословити і дати для кожного із вас. Ще є просьба, і я попросив би, дорога церков, прошу прийняти мене в члени церкви Нова Квіта. Віта, де ти є? Нова Квіта. Дякую. Віта, ти зможеш лишитись в церкві? Просьба, останься, браття, хотіли б мати з тобою бесіду. І так, я ще хотів би покликати на це місце сім'я Мандзюків, Надя і Олексій, ваші діти, просьба сюди прийти наперед, якщо ви є в цьому потокі. Так, є. Дякую, благословив вас Господь. Я хотів би сказати за цю сім'ю. Вони прийшли із церкви Світло Надії, це з Морозвіла,
Віктора Трача. Раніше він там був, зараз Сергій знаходиться там. Вони прийшли з благословенням. Церква благословила. Вони живуть рядишком біля нашої церкви. І так сталося. З'явили бажання. Ми дуже раді. Благословляємо. І хай вас Бог благословить на цьому місці, в служінні нашому перед Господом. Також я хотів би покликати на це місце Маргарита Калюта. Є ти сьогодні? Дякую, проходь сюди. І також Анастасія Шевчук, де ти є, пройди також сюди наперед. Ось такий состав. В другий поток ми знову ж будемо об'являти нову вступивши в члени церкви. І ми бачимо Маргарита і Анастасія. Анастасія, вони приїхали, одна з України приїхала, Калюта з України, і родственники є в нас. Анастасія прийшла знову ж з тої ж церкви, звідкіля прийшов і наш брат з своєю сім'єю. Сім'я її знаходиться поки що там, вона так сказала, я так вірю. Так? Так, так. Хай Бог благословить, Божого благословення, ось такий состав на сьогоднішній день. Але це ще є не все. Але це ще є не все. Слюсар Денис, Леонщик Софія, просьба пройти сюди наперед. Де ви є? Софія, по центрі сьогодні твоє місце. А він прийде, Софія? Прийде точно? Точно. О, є, є. Денис, не важкий. То ти подари, але тримай сам, бо вона не втримає. Ну, Софія, я бачу, що любе. Слава Богу, брати і сестри! Знаєте, Новий рік, а Господь благословляє нас. І Біблія говорить, що каже, «Опять буде слышен голос жениха і голос невести». Новий рік знову ж починається, виходять молоді люди, і це є драгоценно для кожного із нас. Я хочу сказати трошки за Дениса. Денис не так давно приїхав з України. Його маму звати Лариса. Вона знаходиться там, на Україні. Поки що знаходиться на Україні. А Софія Леончик, ви знаєте її, її батьки, то Люба і Міша, знову ж таки, Леончик. Міша і Люба, ви є сьогодні? Прийшли? Є. Оце їхня донька, бачите, на руках тримає і дітей замуж віддає. Оце є хорошо. Це є хорошо. Дякую, сідайте. Божу вам благословення. І Біблія говорить, що каже, пойдуть лі двоє, не зговорившись між собою. Коли устрояли це служіння, обручення, яке проходило. На сьогоднішній день є згода мами там, на Україні, Дениса, і також згода батьків, вони є на цьому місці. Ми призвемо Боже благословення, щоб Господь все-таки благословив, устроїв, і щоб це служіння, воно не кінчалось в нашій церкві. Подивіться, яка молодь стоїть. Хай Бог благословить. Ми будемо молитись. Для молитви давайте піднімемося на наші ноги. Отець Небесний, ми щиро дякуємо, що ти поповняєш церкву твою, Господь, що ти даєш долю, устрояєш життя на цій землі. Ми радуємося тобою, що ти благословив, і на цьому місці є Денис і Софія. І ми раді тобою, Господь, що ти поєднав їхні серця. Пройшов день обручання, Господь. Вони пообіцяли друг другу, Господь, назначений день бракосочетання. І ми радуємося в тому, і призиваємо твоє благословення. Прийди, благослови, устрой, і поможи, Господь, щоб і в тому ми мали радість і утіху, Господь, даби ми могли тебе хвалити і славити. Учитель добрий, також рядом з тим я прошу тебе за ново вступивших в члени церкви сім'ї, Господь. Благослови сім'ю Мандзюків, Господь. Хай твоє благословення буде над ними, Господь. І я радий тому, що вливаються в труд, служать перед лицем твоїм, участвують в хорі, в пенії. Слава тобі, Господь. І наших молодих дівчат благослови, Господь. Передбач устройство в їхньому житті, Господь. День такий, як сьогодні має Софія, благослови.
благослови, Господь, наділи цією радістю і їх, церков Твою благослови. Наше слідуюче служіння, да буде благословенне Тобою, Господь, да буде устройство, Господи, в заповіді Твоїй, хто поїде і повезе заповідь по містам, Господь, будь і там благословінням, благослови і вечоровий час. В цьому всьому ми нуждаємося в Тобі, Господь. Рядом з тим, ми сьогодні радуємося, що Ти даєш для нас дітей і внуків. Слава Тобі, Господь. І за кожного із них я благодарен Тобі. Ти благословляєш і устрояєш. Поэтому будь прославлений, будь возвеличений, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Благодать. І любов Бога та єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Юра, Віктор, привітайте, зачекай. Сестри і браття, хочу повідомити,